Катерина Філімоненко, дієтолог, переконує, що на якість сну впливає психосоматика, харчування та фізичні навантаження. Доброго ранку! Доброго ранку, студія! Давайте все ж таки розпочнемо саме з того, що такий сон, чому ми спимо, чому нам хочеться спати. Ну, я думаю, більшість... Наскільки це важливо для нашого організму? Відповіді на це питання, якби ми знаємо, і іноді забуваємо, іноді ми нехтуємо просто правилами. Ну, насамперед, найважливіше те, що наш сон займає 23... години на добу. Майже. 23 роки за все життя. Якщо ми беремо статистичний рік проживання 70 років, ніхто навіть не замислюється про цю цифру. І якщо наш сон не відкоригувати, в нас йдуть звички, які потім впливають на нашу ендокринну, гормональну всю систему, яка потім відповідає також і за імунну систему. Я так з самого страшного розпочала. Люди такі дуже зайняті, які дізнаються, що 23 роки вони втрачають, мені здається, вони ще будуть менше спати. А якщо, от, наприклад, один день ти поспиш лише там 4 години, а наступного дня доженеш цей час? Давайте ми розпочнемо з того, яка ваша ціль. Якщо ви хочете бути гарні, здорові, всі дуже хочуть бути гарними, потім ми вже думаємо про здоров'я. З 10-ї вечора до 2-ї ночі виробляється наш гормон дофамін, який відповідає за відновлення тих самих клітин головного мозку та нашої шкіри. І якщо ви вранці або в день зробили собі якісь гарні ін'єкції для вашого обличчя, то щоб вони потім спрацювали, також ті ж дієтичні добавки, які ми можемо пристосовувати в нашому раціоні, щоб вони залишилися в нашій шкірі, в нашому організмі, потрібно лягти о 10-й спати. Чому потім немає результату від тих справ, які ви робите і коригуєте для свого організму та для своєї сім'ї? Це дуже велика привичка, особливо для дітей. Якщо дитину не вложити вчасно спати, ви зранку будете бачити червоні очі, мама не хочу до садочка, до школи, істерика, дуже гарна маніпуляція. І ми чим зваблюємо дитину? Чимось солодким, якимось бистреньким вуглеводом. Щоб положити дитину ввечері спати, їй потрібно дуже гарно і правильно на вечір нагодувати. А лише до 10-ї години треба лягти спати? Тому що я чула, що до 12-ї години, якщо лягаємо, все ж буде якийсь сенс від сну. А якщо після, то ми вже... Я навпаки, о 7-й годині вечора можу лягти спати без проблем, а вже о 10-й я вже... Бодрячок. Це залишки енергії просто починають. Наш регіон, взагалі Україна, це наш темп часу, коли це краще робити з 10-ї до 2-ї. Якщо ви лягаєте о 12-й чи о 1-й, то ви залишаєте собі менше часу для відновлення ваших клітин. Можна лягати і о 3-й годині, і більше спати, але ваш організм не буде виробляти тих гормонів, і ви не будете залишатися здоровою людиною. Потім це психоемоціональні розлади, які впливають на організм і на нашу сім'ю. Що робити, коли ми хочемо спати, але, от, наприклад, у нас безсоння? Стоп, давай ми подивимося опитування. Потрібно лягти спати. Давайте подивимося опитування, тому що ми запитали, власне, миколаївців, чи часто в них таке відбувається, що от хочуть спати, але немає можливості, або навпаки, є можливість, а спати не вдається ніяк. Також залежить від причини, чому людина хоче спати. Зараз будемо від них дізнаватися, власне, як вони з цим борються, я б сказала навіть. Давайте дивитися. Если за что-то волнуешься или переживаешь, конечно, есть бессонница. А если нет проблем, нет хороший, крепкий сон. Ну, колись було пару разів. А що ви робили, щоб її подолати? Їв. Наївся і спати хочу. А яким чином? Не знаю. Ні, щось сладке з'їв і все. Через пару хвилин попив гарячого чаю, все, спати хочу. Не знаю, я такий, видать. А може колись було, наче ні. Розказати сказки, виключити світ. А если это взрослый, например? А если взрослый не может заснуть? Я, например, думаю о хорошем, представляю какие-нибудь картины, я люблю море, представляю море, шум моря и засыпаю. Ничего, мучаемся-то и все, потом засыпаем. Слоников считать, кошечек, что говорят еще надо делать? Поесть надо пойти, святый человек всегда уснет. Пытаюсь отложить телефон в сторону, чтобы не сидеть в телефоне. Потому що чим довше сижу в телефоні, тим довше не можу уснути. Відпочивати можу належним чином, менше пити,
якщо в когось є така проблема. Не перевантажувати себе фізичними, може, якимись навантаженнями чи психологічними. Відпочивати. П'ю кофе і махшу руками. Розм'ятися. І все. Кофе не п'ю. Мабуть, працюю до останнього. Водички попить, не знаю. Чесно говоря. Ну, от працюємо, тому що треба працювати. Чай крепкий. Ну, все. Чай крепкий, кофе. Міцного чаю. Мабуть, це все. Сконцентруватися на роботі і робити. Так, отже, обговорили вже і ці питання також у нас в студії, що робити, коли треба спати. Ми вже знаємо, в принципі, все. Добре, дякую, до побачення. А, ні, розказуємо, що ми все таки. Давайте прокоментуємо відповіді наших опитуваних, от що вони кажуть, що деякі от заїдають. Наприклад, якщо треба, не можуть заснути, але треба вже спати, вони там поїдять і після цього краще лягають спати. От, але я знаю, що є навпаки, буває, що поїв і навпаки відчуваєш прилив енергії. Ну, ви бачите, як сьогодні, так, дієтолог, сон, харчування, певно, там щось зв'язане до цього. Люди протягом дня вони мають стрес. Це багато залежить від роботи, від нервів, від того, що в нас не вистачає тих мікроелементів, макронутрієнтів, які ми не споживаємо в повній мірі в своєму харчуванні. І тому людина приходить додому, що вона робить? Вона шукає швидко. Чим же ж заладити цю стресову ситуацію? І найчастіше це в нас йдуть продукти, які за своєю пропорцією вони мають і велику порцію, тому що людина частіше не може на протязі дня нормально поїсти. І це продукти, які несуть великий глікемічний індекс. Цукор, але схований цукор. Картопля, хліб. Чимось намастити. Тобто не обов'язково не з'їсти тортик, так? Можна. І запити кавою, да? І тому, коли людина вже до організму, до її організму потрапили ці цукри, їй дуже хочеться потім спати. А якщо випити каву дуже солодку? Ну, якщо ми будемо говорити чесно про каву, то ми маємо дивитися, який в ній склад, тому що з цієї сторони може бути написано 100% арабіка, потрібно дивитися, що написано зі сторони складу. Перше слово після складу кави має також бути 100% арабіка. Сублімована кава – то не є кава. Не буду зараз вточнюватися, да, в подробиці. І від кави, що ми шукаємо в каві? Кофеїн та таурін. Те, що буде тонусувати наш організм, щоб не заснути, то краще піти на вулицю і подихати свіжим повітрям. І кожна людина, вона індивідуальна. Комусь гарно подихати свіжим повітрям і лягти спати. Якщо ви заходите в приміщення і у вашій кімнаті стоїть телевізор, комп'ютер, зарядка, як дівчина говорила, про телефон потрібно. Да, убрати. Це 90% проблеми. На сьогодні це більша частина – це діти. Наша робота не закінчується. Ми лягли у постіль і починаємо далі моніторити соціальні сеті. Знову закриває постіль. Є такий момент. Підготовка до ефіру частіше буває, що лягаєш перед сном, так, і починаєш. І тому чому хочеться спати в обід? Тому що десь трошечки не відкоригували свій стан, який має бути вночі. Потрібно лягти спати або займатися чимось, що буде виробляти наші гарні гормони. Тобто перед сном, якщо нам треба вже лягти спати, щоб він був здоровий, відкладаємо всі планшети, телефони, смартфони. І у кімнаті не потрібно, так, щоб ставили телевізори годин, і все, що в нас зв'язує з іншим. Так, я відчуваю, в мене сьогодні буде в кімнаті перестановка, точно все буде носити. Що потрібно з'їсти для того, щоб навпаки більше захотіти працювати? Працювати? Буває ж таке, що ти лише півдня пропрацював і вже хочеться спати? Ми на вечірню порцію їди нам потрібно багато продуктів, які вже в собі мають клітковину. Тому що вони будуть гарно функціонувати вночі, коли ви будете відпочивати. Якщо ви наїстеся багато продуктів, які мають в собі білкові продукти. Тобто кашу їсти, так? Ну, перші білкові продукти – це яйця та молочні продукти. Маленьких дітей кормлять молочними продуктами, а вже потім м'ясними. Зараз, як питаєш, де більше білка? У м'ясі, в молоці, і потім вже йдуть м'ясні, крупи і бобові. Якщо ми на вечірню порцію більше робимо білкових продуктів, ви насамперед грузите свій організм, і він буде вночі не відпочивати, а працювати.
А в нас є інша задача. Потрібно трошечки розгрузити і трошечки віддати сусіду, ворогу, кому вам там хочеться, щоб ви були здоровіші. Тобто склянку водички на ніч і можна лягати спати, я думаю. Ну, я думаю, склянка водички навпаки будеш лежати довго і слухати урчання свого живота. Рахувати слоників, котиків. Так. І після третього тисячі слоників, я розумію, що щось пішло не так. Так, а взагалі існує також думка, що для чоловіків і для жінок є різний час для сну, так? От поясніть, будь ласка, цю думку. Інша фізіологія, інший, на сьогодні в нас жінки трошечки зрівнялися з чоловіками, тому що фізичне навантаження майже вирівнялося. Буває, що чоловік сидить в офісі, а жінка стоїть на роботі, яка на вулиці. І тут не можна порівнювати їхній фізичний стан та емоційний. І якщо ми вже маємо порушення нашого фізіологічного циклу і сну, то ми потім маємо вже результат цих проблем, які несуть за собою психосоматику та порушення нервової системи, як у дорослих, так у дітей, як у молодих, так і у похилого віку, як у жінок, так і у чоловіків. Якщо ми будемо згадувати про обійми, про гарні слова, то наш сон буде дуже добрим і те, що буде після сну, також. І ні в кого не буде нервового стресу. Бо коли є нервовий стрес, потрібно зрівняти і фізичне навантаження, і психоемоціональне, і момент духовності. Тому що якщо людина працює дуже тяжко на протязі дня, а в нього немає психоемоціонального розвантаження, він приходить додому, і там ще вдома не потрібно сьогодні таскати мебель, і ще буде перевантажувати себе, ці депо, вони трошечки друг другу суперничають. Добре, я сьогодні буду відпочивати, домовлюсь. Дякую вам за корисні поради і переконана, що багато хто ними скористається. Уже наша Тетяна Макушева вже сказала, що явно буде користуватися цими порадами, і я також буду користуватися. Нагадую нашим глядачам, що в нас в студії була Катерина Філімоненко, дієтолог, і ми говорили, власне, як їжа впливає на наш сон.